Дивимось на ще один складний напрямок, район Мар'їнки. Якщо говорити про північну ділянку фронту, Красногорівка, то тут росіяни десантуються в першому житловому районі, він називається Первомайки. Там лише, до речі, приватні будинки і всі потуги ворога закріпитись, вони швидко закінчуються влучними ударами, в тому числі і нашої авіації, і штурмами наших сил оборони. А поряд, трошки північніше, у нас вже Красногорівський вогнетривкий завод. Хочу його показати на супутниковій мапі, оскільки такий же ідентичний, схожий, принаймні, і в часовому яру, про який ми говорили. І, власне, аналітики говорять, хто контролює його, той контролює всю Красногорівку. Власне, там закріпились наші сили оборони, наші підрозділи. Ворог, в свою чергу, його, звичайно, масово бомбить, закидує цей завод керованими авіаційними бомбами. Але якщо говорити про піхоту, то тут чергові висадки десанту, і перш за все в південній частині. Бронетехніка там здебільшого оперативно знищується, яка хоча б встигає підвести десант або швидко відступає. Були, до речі, нещодавно матеріали, і ми їх з вами розбирали, де окупанти робили механізований штурм всієї Красногорівки. Задіяли там близько 10 одиниць броні, а вона там справді заїхала, ну, знову ж таки, в цей перший приватний сектор. Але в результаті половину спалили, половина встигла відступити. Тому, якраз якщо говорити про Красногорівку і доволі велике містечко, то там росіян поки шансів немає. Але набагато складніша ситуація зараз південніше, в районі Новомихайлівки. Там якраз окупанти всіма силами намагаються повністю захопити це селище, бої зараз тривають в північній стороні. Якраз тут ворог продовжує застосовувати велику кількість техніки, ну, вже незважаючи там на піхоту. Кидають росіяни там багато броні. Є відео і так званої цієї банзай-атаки, ось так воно виглядає. Це якраз біля Новомихайлівки, бачите, одна БМПшка під'їжджає, вона зрештою підірвалась на міні. І перед тим, насправді, ми і в попередньому випуску розбирали відео, де за останні півроку понад 300 одиниць бронетехніки ворога згоріло під маленьким населеним пунктом, де до повномасштабного вторгнення проживало 1500 людей, тому така ситуація зараз в районі Мар'їнки. Росіяни намагаються таки активно туди лізти, кидають там багато броні, а і про це передають Deep State, що там дійсно для нас, в тому числі, якщо подивитись далі, повернутись до карти, то для нас важливий цей район, оскільки там з Мар'їнки через Костянтинівку, Водяне і до Вугледару йде важлива артерія для нас, дорожня, де відбувається і в тому числі пересування наших підрозділів, тому Новомихайлівка для них надзвичайно важлива, вони там готові під нею, росіяни, помирати в колосальних кількостях, а для української армії це, в свою чергу, важливо там максимально наносити удар ворогу, максимально їх знищувати. Тому вони і борються за там буквально за кожну хату, за кожен сантиметр. Це насправді видно по багатьох напрямках, і в тому числі, коли ми бачили бої за Мар'їнку, і ви бачите, що теж за таке маленьке селище нас всі прекрасно розуміють, що це підхід до дуже важливої траси. Така ситуація станом на зараз в районі Мар'їнки, хоча й окупованої, але нашої Мар'їнки. І окремо я хотів поговорити під кінець про довгоочікувану допомогу Сполучених Штатів. Місяцями ми її чекали, і нарешті її схвалила Палата представників Конгресу. Останнє слово там, звичайно, за Сенатом і Президентом, але в пакет там входять і ППО, і бронемашини Хаммі, і бойові машини піхоти, звичайно, боєприпаси, ракети там різних версій і призначення. Але якраз на цьому відео ви бачите, що
Перш за все, для нас важливі ракети і особлива увага саме їм, оскільки рішення про надання далекобійного озброєння буде приймати виключно Джо Байден. Я впевнений, що це буде зелене світло від нього. Тому ми в наступних оглядах, звичайно, розберемо весь пакет, але товсті ракети – це товсті ракети. Вони існують взагалі в шести модифікаціях. До прикладу, там перша в нас є, це блок 1, дальність стрільби там 165 кілометрів. І ця версія ракети якраз має, якраз її зараз і запускають по відео, вона має інерціальну систему наведення. Там касетна бойова частина, які 950 вражаючих елементів, які потім розпрошуються ще на інші осколки. І, власне, якщо надати приклад, то нещодавно ви бачили, як ця касета зрешетила російську на сучасну ППО і авіацію, в тому числі в самому Джанкої, в нашому окупованому Криму. І вже далі американці розробили одну з найдосконаліших ракет, як вона називається, це вже Атакамс Блок 4. І в ній теж зберегли цю ж комбіновану систему наведення, але дальність стрільби в неї вже 300 кілометрів. Тому якраз саме на них, я думаю, ми чекаємо. Тому всі вони запускаються з установок, які в нас є. Це РСЗВ «Хаймарс», це МЛРС М270 вже на гусеничній платформі. І я впевнений, що Байден таки підпише цей документ. Якщо фіналізувати, то ось так виглядають ці пуски. Тому на цій залповій ноті, думаю, закінчимо. На фінальних пусках Атакамсів саме на 300 кілометрів. Власне, їм і прогнозують знищення Кримського мосту. Але я думаю, що це буде комбінована атака спільно зі Storm Shadow, як це було в попередніх влучних ураженнях наших сил оборони. Тому я думаю, що Байден саме цю передачу точно підпише.